Так, і перед виїздом в дорогу я хочу собі приготувати таку пасту, яку я купила в Іспанії, спагетті такі, з соусом карбонара. Не знаю, перший раз буду пробувати цей соус, мені дуже цікаво, хочу спробувати, який він буде на смак і взагалі. Ну і маю ще таку томатну пасту з пармезаном. Не знаю, чи можна їх поєднувати з карбонарою, але спочатку спробую з карбонарою. Приготую так, як вказано в рецепті, за рецептом в інтернеті. І побачимо, що з цього вийде. Так, що я маю? Так, плитку. Плиточку свою беру і буду готувати на дворі. Зараз я її розкладу. Мішалку, звісно, не помити. Ой, зараз я покажу. Тут заложений балончик газовий. Так. Все, зараз я кастрюлю поставлю. І запалю. Все, горить. Ну, що б ти хотів кушати, а я йому слышиш, говорю. Я би хотів, як ти йому сказав. Як це в Італії? Паста молодіє. Соусом і зустріч. Ні, в мене буде карбонара. Хороший год, блядь. Ну, ти заїбав, блядь. Давай сьогодні. Посмотрим же. Что будет, я приду попробую. Я это буду эксперт. Можно я буду эксперт, знаешь, который ходит по этим по кафе и сидят там, кушают на халяву, еще потом свои отзывы дают. Не, когда откроешь, хочу попробовать, что вот. Можешь это, открыть. Вот это. Можешь открыть, понюхать. Посуду. Запалю, а їх можна отримати хорошу? Три рази вона, коротше, тружилася, вона 6 кг пропала. Ну, ще одна копія з'їхала. Що, говорить, ти закінчила? Я кажу, наконец-то, я пройду по парі сам нормально. Мені то вприйти. Ну, я там, сколько я там надо? Мені то вприйти, треба нормально полежати. Я кажу, боже, я там все подхід уже. Мандрюха прийшов, мені там вениками офігачив, як положено. Ще перед виїздом обов'язково я прибираю, щоб їхати в часі, без пилі. Зараз машина відстоялась, пиля сіла, я її повидуваю. І потім повитираю влажною тряпочкою. Коврики почищу, винесла на двір, вони зараз там. Так, подивіться, я збираюся їхати в Іспанію. Достала свій вентилятор, тому що вдруг там буде холодно, жарко, палити сонце. І я його візьму з собою. Зараз вам покажу. Такий він мощний, звісно, класний. Дує круто. Я його купляла в будівельному магазині. Така розетка. Включається від преобразователя. Так, 230 вольт, ват, 30 вага така там. Короче, дуже непогано. О. Включу, потім вам покажу. Тут є декілька є мощностей, є на одне положення, є мощніше на два положення. Все. Дафію я, до речі, ще не включала. Буду вмикати перший раз, може, в Іспанії. А може ні, якщо буде не так жарко. Фух. Добрий день. Я збираюся в рейс до Іспанії. Зараз буду навігацію забивати адрес. Скільки кілометрів мені їхати. Ну, далеко їхати. Але розгрузка аж 22 числа. Суботу, неділю, понеділок їхати.
вже зібралася. Так, добре. Зараз адрес забіла.